ты воды, воды, меж сущей воды, меж ранкового променя и гиркої біди. Час захищатись, можеш не прощатись, все одно колись ти повернешся сюди, все одно колись. У центру тілі розриви лягли. Зупинки і дороги, хай будуть із тобою всі поразки й перемоги. Хай буде із тобою те, що зветься любов'ю. Увага! Полі спостерігаємо. Лівий, правий, ближній танки. Одна міна до кабіни підготувати. Бідні покаяння, це твої дощі і твоє сонце стояння. Теплі сутінки повільно огортають, повертайся туди, де пам'ятаю. Міна заряджена. Міномет. Постріл. Веди, між сущій води, між ранкового проміння і гіркої біди. Час захищатись, можеш не прощати, все одно колись ти повернешся сюди. Повернешся сюди.